55 років мистецьких досягнень, творчого зростання та виховання нових плеяд талановитих художників. Все це про творче об'єднання «Митець Верховини». Днями тематична виставка робіт художників у Хуській картинній галереї стала майданчиком для відзначення круглої дати. Сьогодні ми відкриваємо юбілейну виставку, так як цей рік у нас юбілейний, 55 років з дня створення народного творчого об'єднання «Митець Верховини». А коли створилося об'єднання, воно не мало звання народної. Звання народної ми отримали років 23, по-моєму, назад. Але зараз воно так називається. І представлені практично всі члени об'єднання, за винятком, хто не зміг або за другими причинами. Є живопис, різнобарвні, є графіка, різноманітні техніки, різні жанри. Тобто, як ви бачите, виставка дуже різнобарвна, дуже красива, дуже емоційна. І я думаю, що хустяни, всіх гостів міста ми порадуємо своєю творчістю. Величезну роль у житті кожного художника відіграла участь у творчому об'єднанні. Адже тут знайшли один одного товариші, колеги та друзі. Об'єднання з 64-го року, а в 63-му році я закінчив художнє училище в Ужгороді. Дістав диплом і прийшов на роботу в Хуст. І перша виставка тут була, і на той виставці у мене було 8 робіт. Осінь у мене забрали в армію, а на другий рік вже створилося об'єднання. Но керівник у об'єднанні основні були Юра Герц, Наташа Герц, то така сім'я художників, плюс мій батько Іван Васильович, Малюгін був такий художник у Хусті, потім Іван Калинич. Оце група Андрій Кедора, він працював у будинку культури. І то була основна група, яка створила цей. Ну, до них приєдналися вже художники, котрі це то. І з того почалося. Я вже коли вернувся з армії, через 3 роки, вже було об'єднання. Важливу роль у творчості кожного художника відіграє і участь у пленерах, виставках чи конференціях. Так, голова творчого об'єднання «Митець Верховини» нещодавно відвідав Францію. Художник, творець іде на пленер, він там вдосконалює себе, він там має, одержує емоції, знайомиться з людьми, знайомиться з новими техніками, може передає якийсь свій опит і отак виходить вліз більшості людей. В Західній Європі трохи зовсім друга тенденція і в живопису, і в ковальство. Я поїхав в Францію на ковальський фестиваль, ми там представляли Україну і робили невеличку таку скульптуру українку з металу, яку ми подарували для того міста і для їхнього. Арцютек називається містечко, таке місто ковалів. І я думаю, вони були раді, ми були доволі, всі були задоволені і поїздкою, і роботою, і всім. Проанонсував Валерій Дьордяк і участь у найближчому також міжнародному пленері. Я виїжджаю в Австрію, в місто Штайр, де буде вже не кузнечний пленер, а буде пленер по холодній зброї. І ми теж будемо ковати там меч. Колективна робота, будемо кувати меч по проєкту. Загалом урочистості до 55-річчя творчого об'єднання пройшли на високому рівні. І всі художники відзначили, що 55 – це тільки початок для великої мистецької родини під назвою «Митець Верховини».